37-й дитячий садок Херсона. Його колектив – один із перших виконав доручення Державної екологічної інспекції Південного округу. Викопали автомобільні шини на майданчиках. Спочатку, розказує Тетяна Абасова, були побоювання, чим замінити шини в огородженні, лабіринті та пісочниці. Активізувалися батьки, включили всі разом фантазію та з гілок і пнів, які залишилися після обрізки дерев, зробили і паркан, і столи зі стільцями. Мені дуже подобається, батькам дуже вони задоволені. Спочатку було важко прийняти, що навіщо це робити, для кого це потрібно, хто це придумав, були розмови такі. Але коли ми все обсудили у дружньому колі нашому батьків та колективу, всі дійсно і отримали ось такий результат, ми дійсно зрозуміли, що дітям потрібно рухатись, дітям є місце, де розвиватись. І не обходити ці колеса, да, ці ланцюги, а є де побігати, є де погратися на майданчиках. У садку модернізували не тільки ігрові майданчики, а й клумби. Альтернатива нашим колесам – отакий равлик з природнього камня. Зроблена така гарна клумба. Проблеми із вивезенням і утилізацією шин, розказує Тетяна Абасова, не було. Пощастило, питання вирішилося саме по собі. Коли ми почали викопувати ці шини, до нас прибігли, можна сказати, чоловіки. Можливо, що це ми перші почали робити. І попросили для укріплення дачних мостиків, там, де підходять човни, щоб вони не розрушалися. Вони попросили у нас ці шини. Ми, звісно ж таки, задоволені, що нам не треба шукати утилізацію. Викопали шини і у 35-му дитсадку. Їх було чимало, розказує директорка Людмила Гусєва. Шини були вкопані і на ігрових, і на спортивних майданчиках, і використовувалися у квітнику. Зараз триває облаштування територій. Вже є дерев'яні пісочниці, за декілька днів встановлять гірки і гойдалки. Прибирання тривало тиждень. Викопувати допомагали батьки, каже директорка. Вони ж і займалися вивезенням. Чесно кажучи, ми не цікавились, тому що якби це стосувалося безпосередньо мене, то ми б офіційно давали б запроси, нам потрібно було б мати документацію на утилізацію цих колес. Але, ну, по словам батьків, деякі взяли собі на дачу, деякі будували підходи до річки, як вони нам сказали. Але ви ж розумієте так, що це не являється офіційним, тому ми не задавали зайвих запитань. Ми дуже їм вдячні за те, що вони нам допомогли. За ліквідацію гумових шин у дворі будинку голова ОСББ «Фенікс» Оксана Дякова. Це питання обговорювали вже з мешканцями. Більшість не проти. Втім, викупати шини – не проблема. Головне – куди їх вивезти і як їх утилізувати, каже Оксана Дякова. Я за прибирання колес, але хочу, щоб їх утилізували, вивезли, і щоб вони десь не валялися, вибачте, там десь за містом, такою великою купою. Знаєте, що отримати? Що через місяць десь в кожному дворі буде така купка викопаних колес, їх взагалі немає, але купка буде лежати в кожному дворі. Тобто перше – це викопали і куди далі. От це першочергово, щоб їх вивезли за місто і не просто вибросили, а десь їх на переробку. Ну, те, що потрібно, це, я думаю, екологи і відповідні служби, вони краще знають, але явно не купка в дворі в кожному. Анжеліка Сухенка – голова сусіднього ОСББ. Вона теж не проти прибрати шини з подвір'я, але не розуміє, чому все це має робити ОСББ і чому у цьому прибиранні не допомагає місто. У нас на даний момент зараз у нас десь 40 автомобільних шин. Треба сплатити 35 гривень за одне колесо. Ви уявляєте, яку суму нам треба сплатити тільки за утилізацію? У нас колеса перед будинком і за будинком. Ми ставили їх як огородження, щоб не їздили машини. Звичайно, ці колеса можна замінити дерев'яним парканом, але це ми маємо зробити власним коштом, окремо зібрати у мешканців гроші. У нас у внесках немає статті розходів на облаштування території. Захотіли дитячий майданчик, зібрали з матусь гроші і зробили. Так доведеться і нагорожу збирати. Хочеться, щоб і місто брало участь і в облаштуванні подвір'я, і в утилізації шин.
Як і де потрібно утилізовувати автомобільні шини, ні директори садків та шкіл, ні голови ОСББ, з якими ми спілкувалися, не знають. Шукають різні способи. Хтось у кутку подвір'я складає, а хтось через соцмережі пропонує забрати. Ольга Ляшенка, Наталія Тимофєєва, Григорій Шматко, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.